Ну що ж, друзі, ми повертаємося у студію «Твого ранку», прокидаємося разом і знайте, попереду ще багато цікавого, тому ні в якому разі не перемикайтеся. В нашій студії вже було багато гостей, цікавих особистостей, а ще чого тільки слід очікувати. Зокрема, до нас сьогодні в гості завітав Саша Бульк, сонрайтер, композитор, людина, мультиінструменталіст і не тільки. Доброго ранку! І отак треба зустрічати. Доброго ранку! Доброго ранку! Дійсно, тішимося, що маємо можливість поспілкуватися, що маємо можливість дещо сьогодні запрем'єрити, але, друзі, про це згодом. Я хочу розпочати із щось такого драйвово-лайтового. Підготували ми для тебе декілька бліц-запитаннячок. Твоє завдання... Моя улюблена рубрика скрізь на всіх інтерв'ю. Якомога швидше так відповідати, довго не думати і казати, що спадає на думку. Отож, готовий? Так. Кого візьмеш із собою на безлюдний острів? Собаку. Віктор Павлік чи Олег Скрипка? Павло Зібров. Борщ чи солянка? Крем-суп, бо я не їм м'яса. Що обереш, правильну машину чи єнота-полоскуна? Єнота-полоскуна. Якщо б у тебе була така можливість, чи полетів би ти у космос? Полетів би. Якщо б у тебе була суперсила, що б це було? Якась суперхаризма, так, що просто глянув на людину і все. Вона, я думаю, суперхаризма у тебе є, це все гаразд. Чи співаєш ти у душі? Так, і пишу пісні, до речі, теж. Чи обереш ти відпочивати вдома після важкого довготривалого туру, чи з останніх сил все ж таки відіграєш один концерт? Відіграю і вмру. Справжній музикант. Справжній. Дякую тобі за щирість, за відвертість. Слухай, неабияк тішимося, що ти взагалі приїхав знову ж таки до Тернополя. Любимо, коли ти сюди приїжджаєш. І традиційно не можу тебе не запитати, як зустрічають в Тернополі. Дуже класно. Я люблю це місто. Я навіть вам більше скажу. Якщо зайти в історію мого браузера на телефоні, останній запит, який ви побачите, був «Нерухомість міста Тернопіля». Нічого собі! Серйозний підхід. Так, тому це дійсно невдавана любов. І це одне з тих міст, яке я розглядаю як місто, в якому хотів би пожити трошки довше. І мені тут з кожним разом все більше подобається, як місто трансформується. І я знаю, що ми часто не помічаємо те, що відбувається у нас під носом, mm-hmm. і не цінуємо цього. Тому, якщо мене слухають тернополяни, то слухайте, у вас реально дуже класне місто. І реально ті трансформації, які відбулись з ним там за останні 10 років, вони просто феноменальні. Тому що я приїжджаю сюди там так двічі на рік, раз на рік. І на цьому контрасті мені всі ці зміни на краще, вони, я бачу їх краще, ніж той, хто бачить їх щодня. Слухай, нас, направду, дивляться не тільки у Тернополі, а у Чикаго, в різних областях України. Нічого собі. У нас така багатостороння аудиторія. Для тих людей, які ще жодного разу не були у Тернополі, топ-3 локації від тебе, які ти рекомендуєш обов'язково відвідати? Я можу десь банально прозвучу, але, Тернопільське озеро, це однозначно. Як без озера? Просто... Навіть вчора перед презентацією пішов собі погуляв, подивився на цей захід сонця над озером і такий думаю, вау, це ж круто. Мають щастя люди, які можуть щодня це споглядати. Не в кожному місті таке щось є. Також мені подобається пасаж, той, в якому ми зараз знаходимося, оця вуличка. І мені подобається, це не зовсім Тернопіль, але Тернопільський іподром, де, власне, відбувається фестиваль «Файне місто». Це місце, з яким у мене максимально багато пов'язано. Це місце сили, правда? Так, багато хороших емоцій. Це мій улюблений український музичний фестиваль. Я скрізь кажу, мене коли запитують, який твій топ-фестиваль в Україні. Я завжди кажу, що це «Файне місто», тому що в нього є якийсь свій характерний вайб. Він такий простий, там надзвичайно великий відсоток свободи. А в цьому році я ще був своїми колегами з-за кордону, і їм просто взагалі кришняк зірвало. Їм сподобалось? Так, там частина їде наступного року сюди працювати, а частина просто ті, які не їдуть працювати, беруть відпустки від своїх інших проєктів і їдуть просто в якості гостей, щоб побути тут. От, власне, бачимо зараз знімок з гуртом, яким ти виступав цьогоріч вперше на фестивалі «Файне місто». Розкажи, які в них взагалі були емоції стосовно всього, і розкажи, що це взагалі за дарк-кантрі-музика, бо мені цікаво дізнатися, що це за напрям. То почнемо, напевно, з того, що таке дарк-кантрі. Це відгалуження від такого глобального жанру кантрі. І якщо для більшості кантрі асоціюється з якимись такими дальнобійниками, ковбоями, і воно таке все веселе, і зазвичай співають такими голосами, то дарк-кантрі – це радше
такий естетичне відгалуження, яке технічно це, в принципі, музика кантрі, але настройово це трошки інша музика. Там якби в текстах зачіпаються інші теми, дуже часто це мінорні композиції, здебільшого вони такі, скажімо, інколи навіть моторошні. Це дуже натхненно, власне, трагедією війни між північю і півднем в Штатах, громадянською війною в Штатах, яка якби є такою дотепер соціальною раною на тілі американського суспільства. І оця от вся от південна готика чому з'явилась. Дарк кантрі – це, в принципі, одна з складових південної готики. І далі, продовжуючи, які враження у хлопців, у моїх колег були від Тернополя. Надзвичайно класні, частина з них, у нас же якби колектив міжнародний, басист у нас, наприклад, взагалі він італієць. Він вперше був в Україні, йому дуже сподобалось. По-перше, от, власне, ця свобода. Типу, на фестивалі можна палити багаття? Вау! На фестивалі можна йти під сцену з пивом? Вау! Люди вилізли на якийсь розібраний тролейбус і на ньому скачуть? Вау! Їх ніхто звідти не знімає, а якщо хтось впаде і травмується? Я пояснюю, ну так це якби на твій страх і ризик, ну впадеш, ну значить ти ідіот, ти не проконтролював. Тому це їм дуже сподобалось. Їм сподобалась їжа, гостинність, ціни, звісно, їм сподобались. Інша ж частина колективу, ті, які поляки, вони були раніше в Україні з гуртом «Бегемот». Теж такий гурт, який одразу тригерить частину населення українського і не лише українського. І вони якби знали, чого очікувати, але вони пам'ятають ще оту Україну, в якій вони були там років, я не пам'ятаю, може вже навіть 10 тому. І вони були приємно вражені, знову ж таки, я повернуся до того, тими трансформаціями. Бо вони пам'ятають, коли вони просто приземлялись в аеропорту, виходили, і не було ні доріг, ні інфраструктури, ні нормальних заправок. Все воно таке було обригане цим Радянським Союзом і нещасне. А тепер вони приїжджають сюди, і тут прям... Вау, ну гарненькі вулиці, класно одягнені люди, усміхнені, гастрономія, різноманітні розваги. І знову ж таки, на підтвердження того, що не варто скиглити і не варто казати, що все погано. Навіть люди з-за кордону приїздять і підтверджують мої слова. До речі, про закордон ти згадав, чи були у тебе, 100% переконана, що були, бо у кожного, мабуть, у нас є можливості втекти за кордон. Чому ти свого часу цього не зробив, чи взагалі про таке задумувався? Задумувався. Я навіть був вже прямо на півкроку на валізах, до того, так, щоб переїхати в польське місто Вроцлав. Вроцлав – це моє улюблене польське місто, воно близьке, типу, і до Берліна, в принципі. І я вільно володію польською мовою, там мої менеджера, основна моя гастрольна діяльність тривалий час була саме на Польщі зав'язана. Але... Так, ми мусимо перевірити стосовно володіння польською мовою. Як буде польською мовою «Доброго ранку»? От щоб ми знали, як вітатися інколи з нашими глядачами. Насправді максимально банально. Добрий ранок. Та й таке. Та й таке. Майже зрозуміли, майже все зрозуміли. От, і я був дуже близький до цього, але вирішив якось почекати, в мене були там інші пріоритетні задачі, я думаю, пізніше якось ще встигну. І я радий, що я почекав, тому що я думаю, що якби я тоді переїхав, я б зараз, напевно, повернувся. І мені надзвичайно подобається в Україні, не дивлячись на всі ці перипетії і постійні якісь турбулентні моменти, які у нас бувають. Я чим далі, чим більше я подорожую, тим більше я бачу якісь позитивні сторони нашої країни, тим більше я для себе знаходжу щось, чого я не знайду ніде інде, не говорячи вже про те, що просто, я не хочу бути мігрантом. Мені подобається жити в своїй країні, мені подобається вивчати її історію, культуру, яка надзвичайно багата, і це вивчення, воно ще й перетворюється на справжній квест через те, що десятки років всякі КГБшники працювали на те, щоб ми цієї історії і культури не знали. Тому мені, як, напевно, як митцю, як людині, яка цікавиться тим, що довкола відбувається, Україна – це просто якийсь клондайк. Тут от куди не плюнь, скрізь якісь захопливі сюжети, і тут ніколи не нудно, тут цікаві люди, тут є можливість дійсно творити історію тут і зараз. Головне тільки цього хотіти і все. Слухай, ти як кантрі-виконавець об'їздив у прямому значенні цього слова весь світ, тому що де тільки не лунала твоя кантрі-музика. Зрештою, хто ця команда і взагалі, хто ці люди, чи, можливо, ті речі, ті атрибути, які точно мають бути завжди поряд із тобою? І взагалі, як тобі зараз, коли ми розуміємо, є різноманітні карантинні обмеження і не так виходило десь поїздити, десь бути вже довший час в одному місці?
місці? Ну, звісно, так, за артистом завжди стоять ті, хто залишається поза лаштунками, і це люди, які насправді роблять титанічну працю, до якої я, можливо, і здатний, але якби я на ній фокусувався, то я б точно не займався би написанням музики і не розвивався як артист. Це там менеджера, це агенти, які займаються паблішингом, тому що це, ну, треба. Чим далі, тим складніше. Треба знати кучу юридичних нюансів, треба відсилати просто тонни мейлів, домовлятися. І в мене є такі агенти. Є один агент, який займається конкретно Україною, моїми сольними речами. Є один агент, який в Україні займається конкретно тепер ще й літературними моментами. Uh-huh. Є видавець. За кордоном в мене є один агент, який займається моїми сольними концертами поза Україною. Є агенти, які займаються «Me and That Man». Відповідно, я теж з ними співпрацюю, є ще плюс видавці. Тобто це насправді, так коли я подумаю, ну це типу там команда на кілька десятків чоловік. Чи маленька, так? Так. Ну і звісно, теж родина. Там в мене є дружина, в мене є собачка і киця. І... От про них я хотів спитати. Так, і я надзвичайно їм, вони теж частина цієї команди, тому що, по-перше, це як така гавань, така бухта, куди я повертаюся зі своїх плавань. Ну, зараз все рідше я йду в ці плавання через пандемію, але свого часу так. Це якби місце, куди я повертаюсь, де мені безпечно, затишно, де я можу зрегенеруватися. Це теж, ну, моя дружина, наприклад, вона мій головний цензор. Тобто будь-яка там пісня написана мною, в першу чергу я граю їй, і ну, я завжди жартома її там називаю всілякими кличками такими. Я не можу їх озвучити в телебаченні. Цензура, так? Це не зовсім, це якби не непристойна лексика. Uh-huh. Скажімо, ці клички мають певний політичний контекст, uh-huh, і історичний. І якби, ну, люди без почуття гумора можуть неправильно нас зрозуміти. Тому що вона така, вона насправді дуже вимоглива до того, що я роблю. І я знаю, що якщо я зробив якусь ерунду, uh-huh, то вона мені про це скаже. Скаже: «Саньок, не позорся, давай сядь і перепиши». Прямо. Так, і так з піснями, і так само було з романом. Тобто я написав роман, я дав їй почитати, вона мені якусь там свою вже критику висловила. Так. Після того я трішечки переписав деякі моменти, і я вже з абсолютною, якби, з абсолютним спокоєм розсилав роман видавцям і знав, що, в принципі, все, що з ним зробити міг, я зробив. Дружина дала добро, перевірила, можна відсилати, так, саме зрештою, так, видавцям. Давай про роман. Дійсно свіженький від тебе, тепер тебе можна називати не тільки музикантом, а ще й письменником. Так, романістом. Романістом, так, клас. Плющ, проріз на 400 з хвостиком сторіночок. Розказуй, що це таке. Давай розпочнемо із сюжетних ліній. Про що цей роман? Це технічно суміш антиутопії і неовестерну. Uh-huh. Тобто це таке близьке українське майбутнє, змодельоване моєю уявою. І воно, ну, воно, на жаль, так само, от як і в музиці, dark country. Майбутнє – це теж таке даркове. Далеко не всім воно сподобається. І це така постпандемічна Україна, яка в силу певних обставин перетворилася на таке ізольоване гетто, тобто це резервація площею практично в штат Техас, на якій проживають персонажі, яким, ну, якби вдалося вижити в цій глобальній кризі. І частина цих персонажів – це люди, які ще пам'ятають ту Україну, яку знаємо ми з вами. Так. Тобто це старожили люди, такі. Так, які застали навіть злам Радянського Союзу і Незалежної України. А частина персонажів, молоді персонажі – це люди, які вже народились в цій постпандемічній Україні, після того, як вона ізольована від решти світу. І, скажімо так, час рухається, можна сказати, в зворотньому напрямку, тому що за там умов відсутності центральної влади, імпорту-експорту. Ну, це все виглядає, ніби це якийсь початок 20-го століття, кінець 19-го століття. І, власне, там з ними відбуваються певні якісь там виклики, їм життя кидає. І головний герой книги, такий підліток-сирота, який вже народився в цій новій Україні, він вирушає в подорож в пошуках своєї втраченої кобили, бо він сам коневод. Uh-huh. Тобто розводить коней, продає їх разом з названим батьком. І в тракті цієї такої мандрівки, цієї одіссеї Україною, він зустрічає різних людей. І крізь їхні історії, крізь спілкування з ними, відкриває для себе цю країну, якою вона була до цього глобального потрясіння. Відкриває цю країну, якою вона стала після, чому вона в таку країну перетворилася, що до цього призвело,
І це свого роду теж книга про дорослішання. Тобто, не дивлячись на те, що це там неовестерн, і там є і насилля таке досить брутальне. Тобто це не для дітей книжка, точно. Я б своїм дітям таке не читав. Я навіть сумнівався, чи мамі своїй, знаєте, давати примірник. Давайте прямо зараз переглянемо невеличкий буктрейлер, і після того продовжимо нашу розмову. А прямо зараз зверніть увагу на екран. Хто стояв на твоєму шляху, змиті дощем, опинившись позаду, у цім багні я ніяк не збагну. Знаєш, мені вже хочеться її прочитати, хочеться зрозуміти її цілковито, але от мені цікавий наступний момент. Будучи в тебе на концерті влітку, пам'ятаю одну твою з композицій, в якій ти напророчив світову пандемію. Так. Пам'ятаю, був такий момент. Як стосовно цього, чи не вважаєш, що також книга може напророчити щось, і чи ти бачив у собі ці якісь такі здібності до пророкування якихось речей? Шосте чуття. Шосте як чуття. Часто відкривається. Я думаю, що тут радше, знаєте, не шосте чуття спрацьовує, а спрацьовує моя любов до історії. І чим більше ти читаєш історії, якби, ну, якихось там історичних документів, історичних книжок, чим більше ти в це занурюєшся, тим легше тобі, знову ж таки, прогнозувати, моделювати певні моменти, які чекають нас в майбутньому. Ну, тому що вони всі циклічні. Типу, це не моя фраза, що історія циклічна, і це не моя фраза, що той, хто контролює минуле, контролює сьогодення, той, хто контролює сьогодення, контролює майбутнє. Ну, так воно виглядає. І знову ж таки, якраз цю зброю проти нас, українців, тривалий час використовував Радянський Союз і продовжує використовувати Росія. Тому мені здається, що нам потрібна просто якась така повальна історизація українців. Тобто потрібно в усіх можливих формах таких зручних, ненав'язливих вчити українців їхньої історії, і тоді нам буде набагато простіше в майбутньому. Ще, я думаю, ти зі мною погодишся, українцям потрібно більше дізнаватися про цікаві туристичні локації, природні місцини. То давай їм розкажемо, де оця красива локація, де знімався буктрейлер, аби, власне, можливо, хтось поїхав і зробив класну світлину.
Так, це Дністровський каньйон. Це на межі Чернівецької і Хмельницької областей. Кельменецький район Чернівецької області. Унікальне місце за своєю природою. Там дійсно унікальний мікроклімат. Там можна зустріти рослини і тварин, які ніде більше в Україні не водяться. Тому... Але яких можна почути в тебе в записах пісень? Так, так. Можна. Інколи так. Я записую. Дійсно, в мене там пташечки співають і всякі мушки жужжать. От, тому... І плюс це теж унікальне місце з історичної точки зору. Чому я люблю настільки Дністровський каньйон? Тому що там насправді куди не стань, під тобою просто катастрофічні пласти історії. Uh-huh. Тобто тут на березі річки посуха, трошки впала вода, і стирчать з землі кам'яні хрести, яким по 200-300 років, тому що там були колись цвинтарі затоплені, uh-huh. бо будували гідроелектростанцію. Тут ти йдеш і розумієш, що під тобою насправді не каміння, а старе подвір'я. Uh-huh. І там колись жили люди, але їх переселили вище по береговій лінії, а їхні подвір'я залили водою. Тут ти йдеш і розумієш, це місце курган якийсь, і це місце там часів Хотинської війни. І там в земельці вічним сном спочивають якісь там сотні турків або татар, з якими товклись козаки. І кожне місце там реально, ну це просто місцина з української історії. Тому я дуже люблю це місце. І теж кадри, от там, де коні бігають. Багато, угу. так, коні. Так, це ранчо, яке знаходиться на південь від Чернівців, десь кілометрів 20. Uh-huh. Теж в такій досить глухій місцині, якщо не знати конкретно, куди їхати, то його дуже складно знайти. І там от такий от український чувак, який любить коней, любить всю цю вестернову традицію. У нього там 12 коней. Він їх об'їздив під, саме під вестернові сідла, uh-huh. тому що там теж є різні специфіки свої. І до нього приїздять люди з усього світу, без перебільшення. Клас. І він організовує для них кінні походи Буковиною, Поділлям. Вони от просто сідлають цих коней. Uh-huh. І вирушають, і, наприклад, 7-10 днів просто круто. Йдуть такими неасфальтованими якимись стежками, доріжками і полями, відкриваючи для себе Україну. І це, по-моєму, дуже класний спосіб такого, такої популяризації. І коли зайти там на Facebook-профіль цього чувака, то там можна побачити, що там якісь чуваки, типу, з Перу, пишуть йому коментарі. Боже, Андрію, дякуємо, світу, що ти для нас відкрив Україну. Ми от з Перу прилетіли, щоб покататися на конях. Робить важливу справу. Так, надзвичайно. Це теж це така туристична дипломатія. Я пропоную трішечки ще більше зануритися у книгу, помандрувати нею, тому що вона теж всередині проілюстрована, і не просто проілюстрована, а там ще знаходяться такі невеличкі штрих-кодики, які, до речі, я в українських книжках зустрічала лише у книзі Дмитра Лазуткіна «Артерія». Більше я не пам'ятаю подібних таких речей. Розкажи детальніше про ілюстрації, хто тобі допоміг створити mm-hmm. оцей візуал, і, зокрема, про ідею QR-коду, на що ми саме можемо перейти? Візуальна складова книжки – це заслуга мого хорошого товариша, художника-татуювальника Святослава Зуєва. Він з міста Києва. Оце, от, власне, він мені робив це татуювання. З цього все розпочалося, потім була книжка. Так, так. Ми, власне, познайомились через те, що він набивав мені татуювання. І, відповідно, я захотів, щоб він намалював обкладинку для книги і проілюстрував її. Я йому відправив рукопис роману ще до того, як він потрапив до редактури. Він його прочитав, і я сказав: «Святослав, я не кажу тобі, що малювати. Прочитай роман, обери для себе якісь речі, які б тобі хотілося mm-hmm. намалювати. Так. І нехай це будуть малюнки, які, в принципі, самі по собі уже готові ескізи для татуювань». Чому я хотів, щоб це так було? Тому що велика кількість героїв цього роману, вони такі... Я, наприклад, покажу хоча б деякі. Попросимо колег вивезти зараз. Так, вони такі прям... Ну, практично кримінальні персонажі. Мені здається, що саме татуювання дуже асоціюється з цим світом, mm-hmm. який я намагаюся описати. Так. Це якби техніка цих татуювань, це так званий неотрад, неотрадиційні татуювання. Але окрім от власне візуальної складової, там ще є мультимедійна складова, це QR-коди, тому що деякі персонажі там співають в тракті, якби історії, співають пісні. Їх можна переслухати, наскільки розумію. Так, так. Круто. І для того, щоб людина не просто, типу, там чувак співає, і от тобі текст як поезія, прочитай його і все.
А людина може зісканувати це своїм смартфоном, перейти за посиланням, і їй буде гарненьке, таке класно зняти відео, де я в досить такій специфічній локації, наживо виконую ці пісні, і у людини тоді вже в голові одразу грає ціла мелодія, відбувається якась візуалізація, і таким чином картинка якось більш комплексно в неї вимальовується. Справді можна 100% вважати, що цей твій дебют є успішним, того що в одному із інтерв'ю я прочитала про вже другий тираж цієї книжки. Не зовсім так. Другий тираж планується, звісно. Я пишу теж продовження до роману, і окрім того, я вже написав в даний момент теж таке ще одне жанрове відгалуження. Це буде спін-офф, тобто історія нового персонажу, але який існує в цій же якби реальності і перетинається частково з героями з роману, як з першої частини роману, так і з другої, ще не виданої частини роману. І це буде графічний роман. Тобто я написав сценарій, прописав діалоги, тепер же над ним працюють уже художники, вони це все вимальовують згідно моїм якби планам, які їм подав. Тобто кадр номер один. Так. Стоїть герой, убраний так і так і так, дивиться там на іншого героя і говорить те і те. І тому між першим і другим романом теж вийде ще оцей спін-офф, характерне таке відгалуження. Це буде графічний роман, ну, типу комікс в народі, як у нас кажуть. Тільки, скажімо, дебелий великий комікс для дорослих. От я якраз хотів сказати про екранізацію, але розумію, що ти вже одразу відповів на це запитання, адже слід очікувати абсолютно різного. Так, так, так. Ну, це точно в мене в планах. Просто я не до кінця ще розумію, як працює цей ринок. І український кінематограф для мене поки ну, не звідане якесь поле. Але я туди обов'язково запхаю носа. Слухай, давай завершимо нашу сьогоднішню, але я сподіваюся, не останню розмову у студії твого ранку мотивашкою для наших телеглядачів, для тих, хто насправді не настільки натхненний перебуванням, можливо, в Україні, в тому, що він робить. Інколи опускаються руки у будь-якій справі, так? Давай топ-3 поради від себе. Що робити, коли все не вдається? Коли дійсно опускаються руки і здається, що вже, не знаю, єдине, що залишається, це тікати за кордон і все. Ну, в мене є насправді така дуже дієва річ, і ну, вона сумна максимально. У мене в дворі живе, я не знаю цю людину, я тільки візуально бачу інколи цього хлопця, але в нього якесь серйозне відхилення, я так розумію, що або це ДЦП, або щось таке. І я часто бачу з вікна, я живу на 8-му поверсі, як з ним гуляє його мама. Тобто він вже дорослий чувак, мама його вже ну, такого досить поважного віку жінка, і вона щодня з ним по кілька разів виходить гуляти, тобто цей чувак дуже складно пересувається, він абсолютно залежить від цієї своєї мами. І коли от буває, що в мене якась така журбинка теж, я десь там трошки розчарований, можливо, чимось, і я просто підходжу до вікна, і бачу цього хлопця і думаю, чувак, на що ти жалієшся? Ну, типу, у мене все добре, насправді. Ну, реально, ну, які переді мною стоять виклики? Ну, які переді мною виклики? Просто мобілізувати себе і трошки десь більше працювати. Оце, якби, такий мій, можливо, він, ну, не досить, якби, ліберальний по відношенню до себе метод, але він дієвий. Тобто я завжди, коли починаю десь нарікати на своє життя, намагаюсь згадати от таких людей, яких мені там вдалося десь пізнати, познайомитись з ними. І тоді мені одразу відлягає. Також я, коли десь в мене знову ж таки починають опускатись руки, я просто задаю собі запитання, гаразд, ну, склалася складна ситуація, що я можу зробити для того, щоб ця ситуація стала кращою. Я не задаю собі запитання, хто повинен що для мене зробити, щоб вона стала кращою. Ні, це вже не вас тільки в ще більшу емоційну дупу, на жаль, і ніяк ситуацію не покращить. Так само було, наприклад, з романом. Коли в 2020 році почалась пандемія, я зрозумів, що в мене просто в тракті там, місяця на рік відвалилося 80 концертів, з яких я планував жити, планував купити собі нове авто, тому що планував відбутися як артист. Ми мали там з Me and That Man грати на топових рок- і метал-фестивалях світу. Ми мали об'їхати всю Європу, потім вирушити в Австралію, в Сполучені Штати. І раптом пук, і все, цього не стало просто. І не зрозуміло, чи воно колись ще відбудеться, тому що музична індустрія зараз дуже така пожована. І я теж собі задав запитання, які в мене зараз є сценарії. Один – це зловити цю журбинку, почати бухати,
проклинати світ і обставини, що воно так склалося. А другий – це мобілізуватися і, знову ж таки, якось використати максимально з користю цей час для себе, для суспільства, для своєї родини. Я зрозумів, окей, я напишу книжку, за освітою я журналіст, я займусь журналістикою знову, тому що я вмію це робити, мені це цікаво. Тобто я пішов в подкастинг, я почав робити от, власне, науково-популярні подкасти для проєкту «Локальна історія». Це речі, які мені приносять і задоволення, і кошти на те, щоб якби утримувати свою родину. І в той же час я розумію, що я роблю якісь соціально корисні речі. От і все, і таким чином. І вихід є. Так, він завжди є, це варто пам'ятати. Тобто запитувати, що я можу зробити, а не хто що може зробити для мене. Ну так далеко не заїдеш. Ми дякуємо тобі за те, що ти завітав до нас сьогодні. І запитуємось, за що нам таке щастя, що Саша Буль сьогодні був у студії «Твого ранку». Дякуємо. Дякуємо. Тебе завжди чекаємо в Тернополі. Дякую. Друзі, ви не перемикайтеся, попереду ще багато чого цікавого.